Ананда Крішна Прабу, перепрошую, Ананда Крішна Прабу. Вони тут співали сьогодні до початку лекції дуже гарно обоє. І також у нас серед присутніх гостей сьогодні є із Чернівців Рамачандра, правильно? Так? Рамачандра Прабу. Давайте привітаємо Рамачандру. Харібо! У нас там є гірляндочка. Є гірляндочка на столі? Максим Прабу, можете одіти гірлянду? У нас по традиції, хто перше приходить, отримує Махапрасаду ось таку гірлянду. Рамачандра Прабу Кія. Харібо. Гірлянда у нас, на жаль, одна. Я не знаю, може ще хтось є? Ви теж сьогодні вперше? А як вас звати? Ми вам даруємо від божеств Махапрасада. Арібо! Арібо! І у нас сьогодні є вперше Влад Прабу. Давайте ми привітаємо його і йому також даруємо. Може він не вперше, але мені сказали, що він вперше. Влад Прабу Кілі! Арібо! Ласкаво просимо всіх вас. А тепер всім дружно один одному також привітаємо. Харібо! Харібо! Три рази! Харібо! Харібо! І ще гучніше! Харібо! Джай! Щоб ми не забули, є оголошення. Дуже таке, знаєте, вагоме оголошення. Завтра будуть робити томатний сік. І що для цього потрібно? Для цього потрібна допомога 10-12, може бути матерші і прабу. Матерші і прабу. Хто може піднімати руки? На яку годину? На 10 годину ранку. Хто може підійти допомогти? Можна, можна в процесі підходити і пізніше. То буде цілий день. Так що майте на увазі, не забувайте після просаду. Може ми ще нагадаємо. Харі Кришна. Зараз давайте почитаємо нашу молитву Господу у формі просаду. Махапрасади Говінде, Махапрасади Говінде, Намо Брахмані Вайшнаве, Намо Брахмані Вайшнаве, Свалпа Пуньяватам Раджан, Свалпа Пуньяватам Раджан, Вишвасу Найваджаяте, Вишвасу Найваджаяте, Айре Шаріра Діняча, Шаріра Діняча, Бхагаватам Прасадам Ки, Бхагаватам Прабху Падаки,
次回ゴールがテーマなんです。Приятно вас пребывание с Господом в городе Красавино. Ты ваш ритм очень не надал для швейцарь. Таких пинью, да. Не буду говорить. Харе Кришне, Харе Господь.